Є-знижки представляють коко-знижки травня на F-Color. 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та «Ощад». Є-знижки представляють коко-знижки травня на Пеністил. 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та «Ощад». Єгор, Неля, ми вас вітаємо. Розкажіть, де ви перебуваєте? Відтягуємо інтригу від Олени Квітки. Дійсно, ми у Львові, і сьогодні отак у нас тиснемо руки, Руслан, як ти кажеш. Ви у Києві, ми у Львові. Так, друзі, ми вітаємо і вас, ми вітаємо всю Україну з Днем Вишиванки. Це такий неймовірний наш національний символ, який об'єднує не лише сьогодні, не лише в День Вишиванки, а взагалі традиційно кожного дня за всю нашу історію. Ну і ми, насправді, сьогодні тут не просто так. У нас є певна така соціальна місія. Ми вам про неї розкажемо і трішки детальніше покажемо пізніше. Але щоб загалом розповісти, дивіться, вже вдруге в Україні відбувається класний соціальний проєкт, коли в День Вишиванки більше 100 малюків, які народились, отримують свої перші вишиванки в житті. Саме в день свого народження. Ну, от, власне, в цьому році, вдруге вже, ця соціальна місія розширилась географічно по всій території України. І от цього року 11 пологових будинків і 9 міст України беруть участь в цьому соціальному проєкті. Це Київ, Львів, Дніпро, Харків, Одеса, Полтава, Чернівці, Хмельницьке та Рівний. Тому ми тут не просто так. Але деталей додамо вам трішечки пізніше. Хай це символічно, але це такий оберіг, з яким вже трошки легше йти по життю далі. А з першого дня життя так особливо. Так, ну а завтра у нас традиційно львівський випуск. Ви знаєте, що таке. Ми мандруємо Україною. Ми були у Харкові, Одесі, тепер Львів. Тому, львів'яни, шукайте нас у центрі. Розказуйте, питайте, хапайте за руки. Ну або просто підходьте, будемо обійматися і все. Завтра львівський випуск, а сьогодні ще один сюрприз. Студія. Клас. Дякуємо, дякуємо вам, друзі. Чекаємо ще з вами зустрічі віртуальної. Дорогі глядачі, сьогодні в День Вишиванки ми об'єднаємо 3 міста – Київ, Дніпро і Львів. А все для того, щоб вдягти українців, які ті у вишиванки, які тільки-но з'явилися на світ. І просто зараз ми відправляємося у Львів. Там сьогодні Неля Шовкопляс і Єгор Гордєєв з важливою місією у День Вишиванки прийшли в місцевий пологовий. Ще раз вітаємо вас. Так, колеги, привіт. Ми постійно кажемо, що ми... Так, я тихенько буду. Ми постійно кажемо, що ми йдемо на життя. Оця фраза наша постійна, як дороговказ. Ми вирішили День Вишиванки провести в місті, де, в принципі, життя є символом всього. Тут є початок життя, тут є прям от те джерело. Це Львівський обласний перинатальний центр. До речі, другий рік поспіль вже. Тут народжується більше дітей за всіх пологових центрів і перинатальних центрів в Україні. Це такий лідер свого роду. Ну і зрозуміло, що сьогодні у нас буде купа сюрпризів насправді. От зараз 7:49 тільки, починається доба фактично, а вже 6 дітей тут народилися. Пропорція чітка. 3 хлопчики, 3 дівчинки. 3 хлопчики, 3 дівчинки. Так, друзі, ну і як годиться, в перший день народження разом з нашими партнерами «Шонен» інновації для здоров'я нації ми підготували подарунки для новоспечених малюків, для їх мам. Ну і, власне, ми хочемо вас познайомити. Софія Бризнюк, представник компанії в Західному регіоні. Пані Софія, доброго ранку вам. Ми справді боїмося так голосно дуже говорити і вас зі святом. Розкажіть, будь ласка, що у вас в руках? Що це за такий хелс-бокс? Ну, це є, саме головне, здоров'я українців, як фізичне, так і ментальне, найголовніша цінність. Шонен – це інновації для здоров'я нації. В День Вишиванки Шонен започаткував добру традицію підтримувати здоров'я малюків, котрі народилися цього дня, і дарувати їм першу вишиванку. Окрім вишиванки, мамочка отримує хелсбокс, в якому знаходиться засоби для здоров'я, а також грошові сертифікати для купівлі будь-яких товарів Шонен додатково. Соціальний проєкт проходить вже вдруге і розширив свою географію на 11 пологових будинків 9 міст України – від сходу до заходу, від півночі до півдня. Софія, от я дивлюсь, і перше, що бачу, це прекрасна вишиванка. Це перше, що побачить з Україною в серці. Це серце, якщо можемо побачити, воно уквітчене, таке красиве, абсолютно. Хто цю вишиванку робив? Що тут, в принципі, ну я розумію, що це серце, так? Але вона по розміру, вона універсальна, вона для дівчат, для хлопчиків. Ну, це універсальна, тому що розмір такий, щоб трошечки, ну, дитинка підросла, бо наші малюки малесенькі, але це, думаю, на 3-4 місяці, до 3-4 3-4 місяців, думаю, що якраз буде. Якраз літній період ми добре захоплюємо. Якраз літній, тому що далі буде зимовий ще. Ви знаєте, я вже знаю, кому ми її подаруємо, ну я так здогадуюсь принаймні. Неля вже зараз нам і розкаже, хто це буде. Так. Друзі, ідіть до нас сюди. У мене просто сьогодні фантастичне якесь таке відчуття, тому що, ну, фактично одразу з пологового, одразу з родзалу до нас Анастасія Шульга з Харкова, і в неї двійнята, дві дівчинки. От народилися в нас Софія і Соломія. Настя, я вас вітаю, доброго ранку. Нічого, хай Софія трішки в нас, знаєте, вона так не подобається їй, що ми тут світла багато поставили. Як ви, як малі? Розкажіть, будь ласка. Все добре, і зі мною, і з малюками. Це, ну, я так вважаю, що це завдяки тому, що саме тут народжували ми, бо Львівський перинатальний центр дуже кваліфіковані, мені тут дуже все сподобалось. Ну, я в надійних руках. Це Софія, правильно? Так, це Софія, вона старша дівчинка, а це Соломія. Так, різниця яка? 10 хвилин. 10 хвилин, а вага? Вага 100 грамів відрізняється. Так, ну ви вже бачите їх, знаєте, на кого, можливо, хтось на когось схожий. Все одно мами завжди відрізняють своїх дітей, навіть якщо це близнюки, двійнята, вже якісь риси бачите свої або чоловіка? Ну, мені здається, що на чоловіка схожі, але між собою вони дуже схожі. Ну, до речі, Настя з Харкова, скільки ви у Львові вже, розкажіть, будь ласка? І тут ви вже отримали кваліфіковану таку допомогу і підтримку, я так розумію. Ну, я думаю, що у нас є можливість зараз якраз подарувати і Софії, і Соломії свої перші вишиванки. Ідіть сюди. Доброго ранку ближче. Слухайте. Так, ну що, зараз, знаєте, ключовий момент фактично. Тому що ми вже познайомили глядачів з вашою малечою. Ми вже знаємо, що воно отримується. Фактично теж сакральна історія, тому що перша вишиванка – це на все життя. Ну і тому, що без оцих мімімішних таких перших костюмів, я думаю, всі мами нас зрозуміють, хочеться щось таке. А тут символічно перша вишиванка, причому з певним сакральним таким сенсом і змістом. І це буде для вас, дівчата. Супер. Так, ну я думаю, що ви розберетесь, кому яку, так? Тому що ви вже... Вони різні за темпераментом, я бачу, так? Ну, трохи різняться. Соля трохи спокійніше, так? Ну, мені здається, так. Так, вона така спокійна, не плакала, принаймні. Соломійка так спостерігає просто за всім. А Софія трішки нам тут зранку почала показувати характер. Ми бажаємо сил. Ви знаєте, от ми ще з Софією говорили, коли підглядали за вами тут поруч, так? От ви знаєте, от від вас така просто сила і стержень іде. Ви така, от, знаєте, архетипна мама, абсолютно. От я вже дорослий хлопчик, знаєте, але мені з вами так тепло, так приємно, правда. Слухайте, ну, треба, до речі, сказати, що Настя мама вже виходить 4 дівчаток. Просто тепер у нас двійня. А ви хлопчика хочете? Ну, хотіли, але там такого дуже багато. А чоловік що каже взагалі? Йому як от гарем такий? Ну, то дуже добре для нього. Хлопчика хоче? Ні, ну хлопчика то може і хоче, але дівчата це дуже добре, бо вони всі татові, вони всі його дуже люблять, бо він у нас найкращий тато. Слухайте, ну і всі ж знають, та, оцю таку народну прикмету, та, повір'я, що коли народжується більше дівчаток, чим більше дівчаток, то це до закінчення війни. От нехай так і буде. Нехай буде мир, нехай буде злагода і нехай буде Україна в серці. У цих малюків так точно. Ми передаємо, до речі, естафету далі звідси, з Львівського перинатального обласного центру, передаємо у Київ і Дніпро. Друзі, вам слово. Чекаємо, що там теж буде така ж пропорція і теж до миру, і до перемоги. Дякую вам, такі здоров'я міцного Софійці, Соломійці, Анастасії, великі вітання, вітаємо з таким гарним поповненням. І Єгор нас насмішив. Я як мама розумію, ви плануєте ще хлопчиків? Ну готуйся, ще не встигла відійти від народження двійняти, вже готуйся, готуйтеся. Так, друзі, дійсно, ми сьогодні працюємо і такий святий трикутник Київ, Львівщина і Дніпро попереду. Доброго ранку всім. Друзі, і ми продовжуємо сьогоднішню важливу місію в «Сніданку з 1+1». Вручаємо новонародженим українцям їхні перші вишиванки. І цього року, в День вишиванки, ми об'єднуємо 3 міста – Київ, Дніпро і Львів. Ну, у Львові ми вже побували, а просто зараз наша кореспондентка Анна Мартищук перебуває у київському пологовому будинку, тобто зі Львова до Києва. Вітаємо, Аню, тебе. О, яка вишиванка, Боже, фантастична. Не можу не відреагувати на твоє вбрання. Розказуй, будь ласка, скільки народилося цього ранку в Київському пологовому будинку українців і кому ти збираєшся подарувати його першу чи її першу вишиванку? Клас. Доброго ранку, колеги. Перебуваю в Київському пологовому будинку, і тут за добу народилося троє чудових українців. Це дві дівчинки і один хлопчик. І, звичайно, матусі і діти будуть отримувати свої перші вишиванки. Такі чудові, маленькі, патріотичні вишиваночки. І, звичайно, це від компанії «Шонен» інновації для здоров'я нації. А це також що означає, що матусі і дітки отримають цілий пакунок подарунків корисних для здоров'я. У цьому боксі все необхідне для здоров'я матусь і діток. Ну і, звичайно, сертифікат на покупку будь-яких товарів цієї компанії. І цю вишиванку і подарунок я вручаю нашій сьогоднішній матусі Анастасії і її донечці Леї. Доброго ранку, тримайте. Можете вже приміряти ось цю вишиваночку для малечі. Ну і кілька слів скажіть про Лею. Це Лея, маленька наша. Народилася вона вчора, 15 числа. О другій ночі вагою в 4, більше навіть трішки, ніж 4 кілограми. Ви та мама, українська мама-героїня, яка народжує попри війну, попри всі складнощі в Україні. Скажіть, як приймали рішення народжувати тут? Ми вдома, ми в Києві, тому іншого варіанту, як народжувати не в Україні, ми взагалі не розглядали. Дуже важлива турбота про дитину з перших секунд, буквально з перших хвилин. Як ця турбота буде у вас проявлятися, як вже вона проявляється? Вона вже проявляється, тому що ми обираємо, як і всі майбутні батьки, ми обираємо найкраще для нашої дитини, найкращих лікарів, найкращу доглядову косметику. Саме так проявляється наша турбота про маленьку Лею. Отримали подаруночок. Те, що для турботи, що потрібно там? Це і догляд, це ліки? Так, доглядова косметика, ліки. Це, я думаю, що це все, що потрібно маленькій Леї в перші тижні її життя. Спасибі. А ви якраз будете приміряти для Леї вишиваночку. Ну, а я тим часом нагадаю, що саме появлятися на світ нашим маленьким українцям допомагають наші медики, лікарі, які в будь-яких умовах, воєнних умовах, в тривогу, в укриттях допомагають народжуватися українцям. І зараз ми поспілкуємося із пані Наталією Шем'якіною, директоркою Київського пологового будинку. Доброго ранку. Доброго ранку. Чому наші українці так народжуються в складних умовах зараз і чому важливо отримувати таку підтримку? Це дуже важливо, тому що, наприклад, в нашому закладі є для додаткової такої безпеки наших пацієнтів, це і обладнане укриття в цей непростий час, да? І живлення постійне, електропостачання. Це, звісно, і дуже якісна медична допомога, щоб ось такі малюки і жінки народжували навіть в таких умовах і не відчували, що сьогодні відбувається за вікнами війна. Підтримка партнерів, підтримка і медиків, і робота лікарів. Чому от має українці народжувати вдома? Чи отримують вони достатню допомогу і необхідні всі засоби? Це головне, що ви сказали, що це вдома. Вдома воно і стіни допомагає. Це по-перше, а по-друге, я впевнена, що наші лікарі, найкращі лікарі, досвідчені, висококваліфіковані. Ми маємо дуже таке гарне обладнання, найсучасніше. Тому я думаю, що тут однозначно безпечно і цікаво народжувати. Спасибі вам. Ну, почули ми лікарів, що народжувати вдома добре, вдома безпечно. Ну і так у загальній інформації в Києві в цей день вишиванки від компанії подарунки такі отримали і вишиванки загалом 25 новонароджених наших українців. Ну і, звичайно, географія наших вишиванок, вона продовжує набувати масштабів, і буквально за кілька мить моя колега із Дніпра буде теж вручати вишиванку. Спасибі, Анна Мартищук. Сьогодні такий трикутник: Львів, Київ, ще й Дніпро. Дуже гарне вбрання. Ще раз тобі компліменти від нас усіх. Гарна сукня, друзі. А ми продовжуємо святкувати ранок Дня Вишиванки прямо в ефірі. І нагадаємо, що сьогодні сніданок одягає в національне вбрання українців, які тільки-но з'явилися на світ. І перед цим ви вже бачили вишиванки для малюків у Києві. А прямо зараз із нами на прямому зв'язку Дніпро. Вау. І там наша Влада Грубич завершить важливу і зворушливу місію. Доброго ранку, Владо! Прекрасну вишиванку маєш. Доброго ранку. Я в Дніпровському Пологовому. Тут за останні 3 дні народилося 11 малюків. З них 8 дівчат і 3 хлопчиків. Насправді це диво, що в наш час народжується така малеча. Але передусім це завдяки батькам, які попри всі страхи, попри різні невдачі, різні взагалі в наш час тривоги, вони йдуть на це і вони наважуються продовжувати життя. І поряд зі мною зараз така пара – це Неля та Ілля. Доброго ранку. Доброго ранку. Добрий ранок. Так, розкажіть нам, хто тут у вас? У нас тут хлопчик, 3,970 грам, 57 сантиметрів зріст. Звуть його Марк. Боже, богатир. Так, Нелю, розкажіть, які у вас емоції після пологів? Я дуже щаслива мати. Стала свого синочка. Дуже щаслива. Клас. Зізнавайтеся, ви вже підготували якісь презенти для малюка? Звичайно, там дуже великий список. Багато всього, те, що необхідно. Наприклад? Коляска, автокрісло, різний одяг. Ну, у батька менше, ніж у нього. Різних штучок. Так, ну вам сьогодні пощастило, адже ви народили впереддень Дня Вишиванки. І на честь свята сьогодні у вас буде ще один дуже особливий подарунок. Поряд зі мною Марина. Марина – представниця наших партнерів «Шонен. Інновації для здоров'я нації». Марино, кажіть, що у боксі? На честь Дня Вишиванки «Шонен» дарує малюкам хелсбокс і першу в їхньому житті вишиванку. В цьому боксі є все необхідне для мами і малюка з перших днів життя. Я пишаюся тим, що працюю в компанії, яка представляє «Шонен», бо це надійна турбота про здоров'я українців. Так, ну чого тягнути? Даруйте! Я вітаю вас від щирого серця. Дякую. Так, дивіться, дивіться, що там. Круто. Це вишиванка. Ну, нам дуже приємно. Дякуємо компанії «Шонен» за першу вишиваночку нашого малюка. У нас у всієї родини є вишиванки, навіть у сестрички, а ще от у нашого малюка є. Боже, це який розмір? Я просто навіть не уявляю, чи існує такий XXXXXS. Як ви думаєте? Так, це XXS. Для нас це найбільша вишиванка. Так, Неля, наскільки для вас важливо отримати сьогодні такий подарунок? Ну, ми зараз знаходимося в такому положенні, що це дуже приємно і дуже дякуємо. Так, це прекрасно. Ну, дійсно, вишиванка для українців – це свого роду вітамін щастя і вітамін ідентичності. Студія. Дякуємо, дякуємо тобі, Владо. Переказує вітання родині. І оце, до речі, єдиний батько в включенні, який не побоявся, погодився стати в кадр разом з мамою і поспілкуватися з тобою і з нашими глядачами. Вітаємо. Вітаємо, здоров'ячка і щасливого життя. О, дивіться, вже й приклали бодік, який красивий. Хай дитинка росте здоровою і щасливою. Та всі разом. Ростіть великі і здорові.